знайомий, моя команда Гурганреспрей.ком. Для чого ми тут? Для перемоги. Точно, для перемоги. А що для участі? Намагаємось проїхати цю дистанцію, а там як вийде. Ось це ви бачили такі веселі лиця за 15 хвилин перед стартом пригодницьких перегонів X-Crew. Дивіться нас онлайн, через 42 години ми вийдемо знову в ефір і будемо з вами. Обережно.